давай ти вийди звідти, а я просто тобі покажу, що ти виходиш. Готувалися 3 тижні, і ось цей день настав. Та показати свої таланти своїм одногрупникам, щоб вони могли над тобою посміятися, або навіть тебе підтримати в твоїх здобутках та твоїй, можливо, мрії. За кулісами 14 студентів із кожного університетського факультету. Програма насичена, говорить організаторка такого дебюту талантів Марина Северинчук. Починають із вокалу. З-поміж студентів чути собаче скавуління. Ну, так. Це до виступу готуються Наталя та Заграва. Її дівчина тренує з 12 років. Каже, разом почали опановувати команди, ще коли Заграва була цуценям. Різні такі команди сидять, лежать рядом. Потім почала займатися вже трішки спортом, NGP. Потім почала пошук зброї. Далі виступ з електрогітарою. І тут тривога. Ми перериваємо наш концерт. В такому стані ми і навчаємося, і творимо, і продовжуємо жити. Це традиційний захід, до якого зазвичай першокурсники, студенти першого року навчання дуже готуються довго, ґрунтовно, дуже очікують цього, адже кожен в перший рік свого навчання в ЧДТУ хоче показати все, на що він здатен, всі свої таланти. Втім, вони, каже, знають, що жодні повітряні тривоги не завадять показати талант і продовжують грати тільки вже в укритті університету. Тут, як і в актовій залі, їх слухають. І тепер буде ще одна нагода підготуватися до нового виступу, каже Іван. Друзі, підтримують, тут ми граємо всі в настрої, то все добре покаже. Ще один концерт влаштують вже наступного тижня, додала Марина Северинчук. Тетяна Рева, Олег Куриш. Новини на Суспільному. Черкаси.